Сьогодні розповім вам три історії про небайдужих українців. І ви знаєте, тішусь, як мала дитина, що є люди, які не можуть покинути на призволяще інших, які ризикують собою і які вимагають справедливості для абсолютно чужих для них людей, бо їм не байдуже, і в цьому, як на мене, героїзм. Гліб Гаранич, цей чоловік, працює фотографом у видавництві і от отримав редакційне завдання у Харкові знімати ЛГБТ-марш. А він, як відомо, пройшов неспокійно, були сутички. Гліб же мусив фотографувати все, що відбувалось. Один кадр, другий, третій, аж раптом в об'єктиві камери помітив, що група людей напала на хлопця. Передивився і дійсно над хлопчиною просто знущались. Чоловік на це спокійно дивитись не став. Кинувся прямо в агресивне кодло чоловіків. Як усе було, розповів свідок усього цього Андрій Кравченко. Этому мальчишке здорово повезло, что рядом оказался Гаранич и спас его как минимум от реанимации. Глеб вытащил малыша из передряги, после которой бы его собирали по всему парку по частям. Также Гаранич успокоил кучку крайне агрессивно настроенных людей и продолжил свою работу дальше. Если коротко, Гаранич, ты мужик. Мені, для прикладу, дуже приємно, що Гліб не залишився виконувати своє редакційне завдання, як інші. Йому було важливіше врятувати хлопцю здоров'я, а то й життя. Солідарні зі мною десятки людей. Ось як вони відгукуються про Гліба Гараніча. Чи може журналіст втрутитися в бійку? Може. Людина може врятувати людину. Пишаюся. У Гліба це вже не перше врятоване життя. Взимку 2015-го під Дебальцевим вивіз з-під обстрілу знімальну групу з пораненим водієм. Ти завжди був, є, будеш чоловіком і професіоналом з великої букви. І що після такого додати? Пишаюсь і вірю, що про таких небайдужих українців будемо довідуватись все частіше. А от у Вінниці чоловік врятував життя жінці. Звуть його Антон Олійник. Сам він військовий, працює охоронцем у Центрі адміністративних послуг «Прозорий офіс» Вінницької міської ради. Як розповідає місцевим журналістам, того дня він побачив, як із офісу виходить жінка і в якусь мить її починає хитати. У неї підкосилися ноги, і вона впала на підлогу. Я одразу кинувся до неї. Жінка лежала непритомна. Я перевернув її на бік, розстебнув гудзики на одежі для доступу свіжого повітря, розтер скроні та біля вух і підніс до носа вату з розчином аміаку. Мало того, що чоловік надав домедичну допомогу, він викликав швидку і рідних жінки. Номери знайшов у її телефоні, був біля неї, аж поки не приїхали медики. Жінка, до речі, до тями прийшла і начебто почувала себе добре, але лікарі все одно її госпіталізували, аби перевірити, чому вона раптом втратила свідомість. Антона Олійника ж відзначили у військовій частині. Як на мене, правильно, адже його вчинок – приклад для інших. І наостанок про згуртованість. Кияни самотужки розшукали і затримали крадія. А почалось усе ось як. У соцмережах люди розмістили фото із камер спостереження із от яким текстом. Увага, ця людина сьогодні у 18-й годині залізла в дім на Садовій. Якщо хтось його впізнає або побачить, одразу маякуйте. Пройшло не так багато часу, і небайдужі таки маякнули. Відреагував на новину про злодія Володимир Корх. Увидели его по камерам и объявили тревогу, когда проезжали мимо закрытый на замок снаружи дачи, в которой горел свет. Ребята решили остановиться и спросить, а кто там? Свет погас, и тело спряталось на втором этаже. Це виявився той самий чоловік. Люди швидко викликали усіх своїх знайомих і разом вони чекали на поліцію. Спільними зусиллями фактично затримали зловмисника. Ось це свідомі українці, як на мене. Не побоялись, що він озброєний або ж ні. Хотіли справедливості і вони її отримали. І поки серед нас будуть жити такі небайдужі українці, які ладні на все заради допомоги іншим, я знаю точно, надія є.